Здорожчання продуктів на ринку спричинило батьківську паніку у дитячих садках Житомира. У міській раді журналістів запевнили, ситуація контрольована. Діти у нас в садочках не голодні. Так, у нас є деякі проблеми. Проблеми в чому? Ви ж знаєте, що у нас проводяться тендери на харчування, на закупку продуктів харчування. І в зв'язку з підвищенням цін масово поставщики відмовляються поставляти продукцію. Журналістам розповіли, що дошкільні навчальні заклади виходять із ситуації, замінюючи одні продукти іншими. Замість риби діти їдять яловичину або курятину. При цьому чітко дотримуються вимог заміни продуктів за енергоцінністю. Особливо проблема існує із закупкою олії та вершковим маслом. Ми закупаємо олію за батьківські кошти. Ви знаєте, що згідно законодавства, оплата за дитяче харчування йде 40 на 60. 60% – це мінімальна частина, яку мають платити батьки. Аби побачити, яка ж насправді ситуація в дошкільних навчальних закладах, знімальна група телеканалу СК1 завітала до Житомирського центру розвитку дитини номер 55. У харчоблоці полиці не пустують. Комірник та кухар у присутності начальника управління освіти запевняють, у них все в порядку. Тефтелі робимо, і запіканочки робимо, і омлети робимо. І каші молочні є, ну і супи, і борщі, і овочевий суп. У нас дітки не голодають. Не вистачає тільки олії і масла? Да, це що у нас не вистачає, так у нас все достатньо. Працівники дошкільного навчального закладу кажуть, що меню нормальне, діти ніби не голодують. За раціоном малечі постійно стежать медпрацівники. Ми обов'язково кожного дня ходимо, дивимось, контролюємось. Ну, обід обов'язково та полуденок. Ходимо, дивимось, чи з'їдають дітки. Дітки кажуть, що смачно. Ну, тобто, діти не скаржаться. А батьки скаржаться? Батьки, ну, принаймні, до нас не підходили, нічого не казали. А от батьки не у захваті. Кажуть, що проблема із харчуванням їх дітей постала ще взимку. Продукти, яких не вистачає у садочку, батьки купують за власний кошт. У нас проблема виникла ще з лютого місяця. Тобто перестали поставляти масло. Страшна була катастрофічна ситуація з крупами. Якщо я не помиляюсь, олія соняшникова. Ну, виходили з положення, тобто батьки збирали гроші, тобто ми батьківський комітет за свій кошт, ми закупляли, ми просили допомогу спонсорів, тобто, але ну, довго воно тягнутися просто не може. Станом на сьогодні запаси харчів у дитсадочку номер 44 ще є, одначе незабаром вони скінчаться і малечі буде просто нічого їсти. Я пам'ятаю кінець 90-х років. Когда давали вот такие котлетки наполовину с хлеба, кусочки хлеба раньше большие давали, а потом давали вот такие, дети дрались за эти кусочки хлеба, которые ложили на стол. Не хочется, чтобы это повторилось. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал СК1.